Ти в серці парку, мов вічна пам'ять, вода твоя тиха, шумить, як у віках. І в тебе історія, що не забувається. Потьомкін, великий князь, був твоїм творцем. Ти свідок часу, що лине вперед. І кожна крапля в твоїх водах — то частка миколаївської історії, що серце бере. Ти не просто джерело, ти початок, ти живиш життя і наші мрії. В твоїй воді відбиваються роки. Ти вічний символ, ти святий куточок, де інші лише забули, обходять стороною.